Чоловік Тетяни третій рік в полоні. Жінка каже, щотижня приходить на акцію з надією, що скоро її рідна людина повернеться додому. 5 жовтня був зв'язок, надали нам 5 хвилин розмови і сказав, щоб ми стукали і просили всіх в нашу сторону, щоб їх забрали з полону, тому що про них всі забули. Але ж хлопці наші не знають, що ми їх чекаємо і вже для того, щоб їх повернути, ми робимо все можливе і неможливе. Ганна розповідає, її 28-річний онук у полоні з березня 22-го року. Чоловік потрапив до полону під час оборони Маріуполя на металургійному комбінаті імені Ілліча. 2 з лишнім роки ми не знали, де він знаходиться. Зараз питики узнали, що він знаходиться в Росії, в Костромі. Ну, чекаємо, дав нам електронну вісточку, що він живий. Ксенія каже, чекає повернення свого друга дитинства. Розповідає, він підтверджений в полоні, але вже довгий час немає інформації ні про місце знаходження, ні про стан його здоров'я. Він азовець, захищав Азовсталь, Маріуполь, і разом з командирами вийшов у почесний полон, який мав бути 4 місяці, і досі від нього немає жодного зв'язку. Оксана разом з батьками просить повернути брата додому. Каже, після виходу з Азовсталі від нього не було жодної звістки. Є підтвердження, що він військовополонений, але ми зовсім не знаємо, де і що з ним на сьогодення. І куди би я не зверталася, у мене зовсім нічого немає. Ми збираємося кожного тижня, щоб довести усім людям, суспільству, не мовчати, а говорити про військовополонених. Що їх треба обміняти і повернути додому, до їх сім'ї. Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.